Тож вітаю усіх, хто приєднався до каналу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Сьогодні ми будемо говорити про ту тему, яка була найактуальнішою минулого тижня, і, можливо, вона буде ще актуальною певний час. Це про введення абонентської плати за газ. Ну, так її назвати, там різні назви є, там правильне, неправильне, важко зараз сказати. Її, звичайно, сьогодні, 10 квітня, все ж таки національний регулятор скасував цю абонентську плату, яка мала би вступити в дію з 1 квітня. Було відповідне рішення НКРЕ 28 березня. Утім, скасували, але це не означає, що її не буде. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чи потрібно нам взагалі. Тим паче, минулого тижня Хмельницька міська рада, Хмельницька обласна рада провели позачергові сесії, на яких прийняли звернення до керівників держави з вимогою якраз скасувати цю абонентську плату. Ну а сьогодні, після того, як її скасували, Дмитро Вовк, це голова Національної комісії держрегулювання енергетики і комунальних послуг, заявив, що потрібно провести додаткові консультації. Отже, ну, мабуть, все ж таки ми ще до цієї теми повернемося. Тим паче, що Україна зобов'язалася перед Міжнародним валютним фондом вести цю плату до кінця липня цього року. Тож я представлю наших гостей у студії. Це Тетяна Калюжна, депутат Хмельницької міської ради, Михайло Бойко, депутат Хмельницької обласної ради, та два представники Хмельницьгазу: Віталій Рейде, комерційний директор ПАТ «Хмельницькгаз», і Олександр Лоб, технічний директор ПАТ «Хмельницькгаз». Ну, я нагадаю усім глядачам номер телефону, за яким вони можуть зателефонувати та поставити своє запитання до наших гостей. Це 61-90-60. Ну і перше питання все ж таки я буду адресувати депутатам, які минулого тижня приймали звернення до керівників держав з приводу цієї ситуації, яка могла б статися з 1 квітня. Могли б ми платити там по 70, по 90 гривень абонентської плати просто за користування газом. На вашу думку, оця абонплата, це все ж таки питання якесь таке політичне, можливо, олігархічне в плані тому, що це, ну, якось для збагачення олігархів робиться ця абонплата, чи все ж таки це вимушена норма, яку потрібно запроваджувати? Давайте, пані Тетяна, з вас. Дозвольте, будь ласка, я відповім на ваше питання і скажу вам те, що це рішення не стільки вимушене, не стільки олігархічне, скільки політичне. Тому що, ну, ми розуміємо всі, що без голови руки працювати не будуть. І так наш президент не міг не знати дій НКРЕ, так, і яке рішення готується. Тому, знаєте, це нагадує Радянський Союз, коли так створювали проблему, таку суспільну, значиму проблему, а потім так само гучно бралися її вирішувати. Що ось які ми молодці, ми заробляємо собі тим самим якийсь певний авторитет, так, і вирішуємо таку суспільно значиму проблему. На сьогоднішній день Вовк – це є людина президента, і нікому, ні для кого не є секретом, що він і працював на фабриці «Рошен», так, в Російській Федерації, яка належить пану Порошенку. Тобто Гройсман так само є людиною президента. Фактично кожен із них знав, що робило НКРЕ, так, і знали наслідки, які будуть від того у суспільстві. Відтак на сьогодні прийнято рішення під тиском, знову ж таки, чому таке рішення прийнято? Зокрема, і завдяки тим рішенням, які приймали міські, обласні ради по всій Україні. Тобто фактично побачили незгоду людей, і зокрема, і тому таке на сьогодні, моя думка, це чисто політичне рішення. Угу. Дякую. Зараз, пане Михайло, поки відповісте, у нас вже є телефонний дзвінок, давайте ми послухаємо нашого глядача. Доброго вечора, ви в прямому ефірі, ми вас слухаємо. Алло, добрий день. Добрий вечір, так. Скажіть, будь ласка, я хотіла би звернутися до очільників нашої міської ради. А чи не будемо ми сплачувати за рейси, коли будемо купувати квитки на потяг? Тому що це однозначно така ж сама проблема, що за газ. Ми платимо і за газ, і будемо ще змушувати платити за трубу. Дякую за ваше запитання, але в нас тут немає очільників міської ради, є депутат міської ради. І чи будемо ми сплачувати за рельси, коли купуємо квиток, це, мабуть, все ж таки... Це не є повноваження міської ради, вибачте. На жаль, а може на щастя. Пане Михайло,
От ваша думка з приводу цієї всієї ситуації, це от рішення, чи потрібна це була абонплата, яка ну, обурила суспільство, мабуть? Це політичне, чи яке це рішення все ж таки? Що... На моє переконання, як і на переконання моїх колег, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – це є не що інше, як на сьогоднішній день введення цієї абонплати для задоволення фактично такого апетиту, який проявляється і чим дужче, тим краще олігархічних кланів, які фактично сьогодні утримують абсолютно усю газотранспортну систему у своїх руках. Якби ми мали можливість сьогодні говорити про ринок газу, якби він був у нас сформований, дійсно ми могли би говорити, що тут є політична складова у прийнятті такого рішення, чи це викликано необхідністю проводити ремонтні роботи на газових мережах. Але, знову ж таки, на сьогоднішній день газовий ринок відсутній, а отже це питання лише для задоволення апетитів, всезростаючих апетитів олігархів. Так? Тому що якби люди, отримуючи платіжку за газ, побачили у ній розшифровку, я буду так казати, тобто у ціну 6,89 входить абонплата стільки-то відсотків, вартість газу стільки-то відсотків, вартість там інших послуг стільки-то відсотків, то в принципі я думаю, що люди би із розумінням до цього поставилися. Але коли, отримуючи максимально завищену ціну, яку сформували лише Гройсман на свій розсуд із Кубовим, так, і оголосили її в квітні минулого року, не пояснивши, що туди, за рахунок чого, за рахунок яких компонентів формується ця ціна, запровадивши і побачивши, що люди сприйняли це з розумінням, почали платити, вони пішли далі. Вони запровадили ще додатковий платіж у формі абонплати, сподіваючись на те, що люди проковтнуть і це. Але люди, дякуючи активності і людей, дякуючи активності депутатських корпусів, міських рад, районних, не дали цього рішення втілити в життя саме через те, що немає прозорості у прийнятті подібного роду рішень. І, зокрема, по абонплаті це очевидно було, що обминули всі. Тобто воно було прийнято непрозоро і незрозуміло, чому так. От стільки або от стільки. Так. Добре, дякую. Минулого тижня в Хмельницькгазі відбулася навіть прес-конференція, попри те, що вже на той момент було відомо, що принаймні призупинять рішення цієї постанови НКР, але її навіть сьогодні скасували. Але разом з тим ми говорили про те, що все ж таки, ну для чого ця абонентська плата? У мене до вас запитання, як представників Хмельницькгазу, все ж таки, на вашу думку, чи потрібен такий платіж окремий, так? От, який пропонували ввести, і я думаю, що його введуть, тільки питання часу, який він буде. Для чого він? Ну, я прокоментую це питання. Так, ну, всі споживачі на сьогоднішній день, щоб розуміли, вони в ціні газу 6,88, там і передбачений тариф на транспортування. Тобто споживач на сьогоднішній день, якщо він навіть сплачує за один куб 6 гривень 88 копійок, з них він 6 гривень сплачує за природний газ, який вже безпосередньо йде на НАК «Нафтогаз України», а 88 копійок він сплачує за транспортування. Тобто споживачі, навіть не знаючи цього, але цей платіж розділяється на частини. Тобто частину 71 копійку отримує «Хмельницькгаз» і 16 копійок отримує «Укртрансгаз». Відповідно, споживачі, не знаючи це, вже роками сплачують і, кажемо, маємо то, що маємо, як планувалося НКРЕ ввести, розділити окремо платіж, щоб споживачі сплачували, могли сплачувати, наприклад, ПАТ «Хмельницькгаз» окремо на рахунок. Так, до речі, на сьогоднішній день так і розраховуються юридичні особи. Тобто юридична особа на сьогоднішній день сплачує по трьох рахунках. За один рахунок вона сплачує за природний газ, і по двох рахунках вона сплачує, наприклад, на «Укртрансгаз», сплачує за транспортування магістральними газопроводами. І додатково ще сплачує «Хмельницькгаз» за транспортування природного газу розподільчими газопроводами. Просто на сьогоднішній день це все зв'язано з обсягами. Чим більше використовуєш природного газу, тим більше сплачуєш за ці послуги по транспортуванню. Ну, я вас вимушений перебити, у нас ще один дзвіночок, і ми продовжимо нашу розмову.
Доброго вечора, ви в ефірі. Це хотів би до представника Пацгазу запитання. Так, будь ласка. Скажіть, ну, будь ласка, що ви, що Порошенко, що Верховна Рада, що ви доложили до цих труб? Приватний сектор. Люди купували труби, платили за різку. А ви прийшли безденько президенту душити? Та скільки ви вже будете душити? Чи ви знаєте, що люди здорові візьмуться? Дякую, дякую. Дякую, ми почули ваше запитання. Отже, про труби, які люди прокрали за власні гроші. Це і в селах, і в містах є така ситуація. Хто дасть від... Добрий вечір. Дам відповідь на запитання. І хочу пояснити, що всі газові мережі, які будувались на території Хмельницької області, вони будувалися як за кошти державного бюджету, так за кошти місцевого бюджету. Ну і розподільчі мережі по населених пунктах будувались за кошти самої громади або за кошти окремих мешканців. Але якби не було, за чиї кошти вони не будувались, кожна система потребує огляду, нагляду і обслуговування. Тому що проходить час, система старіє, а її треба обслуговувати, ремонтувати. І своєчасно подавати безперебійне безперебійне газопостачання. Тому якщо не будуть вкладуватися кошти в ремонт і обслуговування системи газопостачання, то система прослужить небагато років. І потім той самий споживач буде жалітися, що немає відсутньої подачі газу і не може забезпечити свою оселю і теплом, і приготуванням їжі, і так далі. Тому де б система не була і де б вона не знаходилась, вона потребує виділення коштів і утримання в належному стані. Тобто, ну, по суті, простою мовою, труба, як належала людині, чи там певній громаді, вона так і належить, але просто люди мають сплачувати за обслуговування, так? Так, питання в тому, що система знаходиться, вона на обслуговуванні знаходиться, якби в нас знаходиться, але кожна людина, якщо вона побудувала систему, вона повинна за це платити. Тобто або платить за обслуговування, або наймає іншу структуру, яка може це зробити. Тобто питання стоїть в тому, що по-любому система повинна знаходитися під постійним наглядом, постійним обслуговуванням і ремонтом. Пане Віталію, продовження тої відповіді, коли ви говорили. Отже, 70, от беремо тариф, так, який є діючий. Зараз ви наводили приклад юридичних осіб, які сплачують там окремо по трьом платежам. 71 копійка – це Хмельницьгаз за транспортування, так я розумію. 16 копійок – Укртрансгаз за що? Це транспортування від кордонів до Хмельницької області. Але юрособи, як власне фізичні, які поки що по одному рахунку сплачують, вони все одно сплачують за обсяг. Так, чим більший обсяг, тим він більше сплачує. То чи потрібно вивести оце питання обсяг по транспортуванню, тому що ну, абонентська плата передбачала зовсім інше, так? Тобто незалежно від споживання обсягу. Що робити людям, в яких є дача, так? Дачний якийсь будиночок, і там є газова плита, і вони там влітку, можливо, приїжджають, щось там роблять, а зимою не користуються. Вони так само мали б платити абонентську плату? Так, згідно цієї постанови, ну, яка вже відмінена, передбачалося, що всі споживачі, незалежно від того, скільки використовує природного обсяг природного газу, мали щомісяця сплачувати певну суму, да, ми вже не будемо говорити про суми, бо вже це питання поки не актуально, мали сплачувати певні суми за то, що, перше, вони обслуговуються і в них є технічна можливість, що в будь-який час доби споживач, відкриваючи газовий кран, отримує той обсяг газу, який йому необхідний. Але ж дивіться, от на сьогоднішній момент немає у нас абонентської плати, її сьогодні скасували, так і вона і, ну, будемо говорити, не прижилася, не вжилася, не народилася поки що. Ось ви ж все одно обслуговуєте ці мережі. Для чого тоді абонентська плата? Ну, питання в тому, що обслуговування системи газопостачання на сьогоднішній день проходить на підставі тарифу, який виділявся по сьогоднішній день Національною комісією експлуатації. Так, ну, це отримує 71 копійку за один кубічний метр. Так, але вся ця система проходить, як ми говорили раніше, від спожитого обсягу природного газу. Якщо ми говоримо про те, що Хмельницьгаз заснований у 56-му році, і по сьогоднішній день збудовано вже 17,5 тисяч кілометрів газопроводів, також сюди входить система регулюючого обладнання, туди приходять і прилади, які обслуговують систему газопостачання. Тобто це значні витрати, які пов'язані з обстеженням і обслуговуванням системи газопостачання. Якщо ми говоримо про це, я таку назву цифри, що з 96-му році Хмельницьгаз протранспортовував на Хмельницьку область 1 300 000 000 метрів кубічних газу. Якщо ми говоримо за 2013 рік, ця сума склала 634 мільйони.
В зв'язку з тим, що ввели субсидії з минулого року, споживання збільшилось і суттєво на 50 мільйонів збільшилось. Чому? Пішли субсидії, люди почали зменшенням економити газ і почали більше транспортувати газ. Тобто сума залежить від об'єму спожитого газу. Ця сума надходить не пропорційно рівномірними частками щомісячно, а проходить тільки в опалювальний період, починаючи перший квартал зими і четвертий квартал початку опалювального періоду. Тобто кошти приходять, нам їх не вистачає. Не вистачає для цього, щоб стабільно на протязі року купляти, ремонтувати і обслуговувати систему газопостачання. Якщо ми вводиться абонентна плата, ця сума буде стабільно, пропорційно кожен місяць поступати на рахунок ПАТ "Мінігаз", який виключно буде займатися розподілом природного газу до кожного споживача і планувати складати відповідні інвестиції для того, щоб ремонтувати саму систему. А тому що газопроводи вже 61 рік знаходяться в експлуатації, вони потребують заміни. А раніше ці мережі будували за кошти, як ми говорили, і колгоспів. От вони самі будували, самі приймали в експлуатацію і самі експлуатували. Після того, як нас зобов'язали прийняти їх в експлуатацію, ці мережі якби були ненадійно збудовані, вони мали певні дефекти, тобто були витоки газу, пошкодження захисного покриття, що спричинило, що ці мережі ми на сьогоднішній день міняємо і великими цифрами. Є такі села, допустимо, Донецький район, село Маків, є Старосінявський район, село Пасічна, село Гречана, де ми повністю замінили всі мережі цих населених пунктів. Тому що куди, як би казати, не вийдь, чути запах газу. А запах газу – це відповідно і безпека, це відповідно і надійний, стабільний. Я зрозумів. Дякую. У нас ще один дзвіночок. І доброго вечора, ви прямо в ефірі. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Ми вас не чуємо. Добрий вечір. Так, добрий вечір. Говоріть, ми вас слухаємо. Я хотів би задати запитання, шановний ресторан, чи можуть вони назвати свою заробітну плату? Чи можете ви назвати свою заробітну плату? Таке запитання. Ну, по-перше, питання, скажімо, некоректне, скажімо, ну, чисто... Середня зарплата на Хмельницькгазі. Можете її назвати? Так, да, на сьогоднішній день складає 4 800 гривень. Угу. Ну, принаймні так. Добре, в мене запитання до вас. Давайте завтра, умовно завтра, вводять знову ж таки цю абонплату, яку сьогодні скасували. Я вкотре хочу наголосити, що скоріш за все її введуть, питання в часі. Яка сума буде, це зовсім інше. Але з адекватним поясненням якихось розрахунків, прозоро і так далі. Міська та обласна рада, на вашу думку, вона знову буде збирати позачергову сесію чи чергову і вимагати скасувати її? Чи головне, щоб пояснили для чого? І пояснили, чому саме стільки? Оце ви правильно кажете. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди вимагало того, щоб стратегічні підприємства були націоналізовані. Вимагало того, щоб ціна на енергоносії, на газ і так далі, на послуги такого роду для населення, щоб вона була не то, що економічно обґрунтована, а щоб вона була роз'яснена, пояснена і прозоро складена. Щоб люди розуміли, за що вони платять, щоб вони розуміли, що входить в цю ціну. І, знаєте, ми говоримо там дуже часто, економічно не обґрунтовано, не треба підвищувати. Люди не розуміють обґрунтування, тому що її підвищують ту ціну, а обґрунтування немає. І міська рада не буде стояти осторонь. Ми не раз ініціювали звернення і до президента, і сьогодні наші представники безпосередньо Всеукраїнського об'єднання «Свобода» були на пікеті, пікетували, і наші однопартійці Андрій Іллєнко безпосередньо сам сьогодні озвучував вимоги до НКР. Так? Ну, пані, там не тільки Андрій Іллєнко озвучував. Не тільки, національний корпус всі був, і ну, профспілки були. По суті, багато політиків озвучували зараз медалі, і кожен собі ні, хоче почепити. Собі не вішає, але я як представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», я вам кажу те, що ми ніколи не відступали від своїх позицій. Це є ці позиції, от націоналізація стратегічних підприємств, так і так далі, тому подібне те, що я озвучила. Це є в програмі, в нашій програмі, яку ми дотримуємося, яка не змінювалася і не буде змінюватися, тому що вона практично все для користі і в інтересах українців і громади держави як такої. Пане Михайло.
ваша думка? Обласна рада... Насамперед, чому обласна рада скликала ми позачергову сесію? Не через те, не питання по суті було розглянути про те, що розібратися, скільки треба абонплати, яка її може бути максимальний розмір і так далі. Питання, яке зумовило скликання позачергової сесії, було насамперед спосіб прийняття цього рішення. Спосіб прийняття, він був волюнтаристський, таким, ну, можна сказати, таким навіть і злочинним в деякій мірі, тому що так, як сніг на голову кинули людям, в надії, знову ж я скажу так, в надії, що проковтнуть. Тому якщо такі способи в подальшому будуть застосовуватися політиками найвищого рангу, то звісно, що обов'язок кожного депутата і кожної політичної сили, в принципі, які представлені в обласній раді, це насамперед реагувати на ці несправедливі такі рішення у спосіб скликати позачергові сесії для того, щоб дати сигнал, дати дзвінок до вищого керівництва держави про те, що такий спосіб не потрібно, такий спосіб є неприйнятним для прийняття подібного роду рішень. Разом з тим, депутати, я більше чим впевнений, які представлені сьогодні в обласній раді, будуть піднімати ці питання по-особливому, тому що, як звертався щойно телеглядач до нас, так, питання на сьогоднішній день стосовно того, чи територіальні громади отримають якусь компенсацію від держави за те, що вони збудували власним коштом оці мережі, які на сьогоднішній день вже перейшли у власність, знову ж таки, тих самих представників олігархічного клану, так? Ні, мережі, наскільки розумію, не є власністю облгазів. Ні, вони передані, безоплатно передані після того, як були збудовані з тою метою, щоб обслуговувати їх. Але питання в тому, що на сьогоднішній день, збудувавши їх, ми ставимо питання про введення абонплати за обслуговування, але разом з тим не вирішуємо питання про те, чи отримає територіальна громада, наприклад, будь-які кошти за те, що ці мережі проходять через землю територіальної громади. Так? Це питання, мабуть, теж логічне. Якщо вводити абонплату, давайте так по-чесному будемо розглядати питання, що ті самі, хто користується і хто отримує надприбутки за транспортування газу і постачання його, так? Ви, напевно, маєте звернути увагу на те, що хтось їх збудував, і територіальна громада має мати також зиск із цього, так само електромережі і інше. Тому питання дуже правильне телеглядач задав, і наш обов'язок ці питання також врегулювати на рівні держави. На рівні держави, щоб вирішити питання про те, де вони мають знаходитись. На балансі – хорошо, але в них є справжній власник. Так? Баланс – це форма бухгалтерського обліку, чи як там для обслуговування передали. Але власник, що з того має власник в особі територіальної громади? Нічого. Так, нічого, окрім оцих проблем, що виникали чи виникли із введенням абонплати. Тому депутати, депутатський корпус, я більше, чим певний, тим більше депутати Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», вони завжди будуть піднімати такі питання, які будуть прийматися на шкоду людям і без відома людей. Тому що однією із вимог, які ми ставили у цьому зверненні, було те, що ця постанова, сумнозвісна від 28 березня, так, вона була прийнята фактично без жодної аналітики, без жодного аналізу, без жодного громадського обговорення, без пояснень того, зрозуміло, що треба абонплату для обслуговування тих самих труб. Але, шановні, чекайте, а за що ми платили до того? Так? Ніхто ж не пояснив, що в тій ціні за газ 6,892 було закладено вже абонплата, звідти відщіплялися кошти. 71 копійка. Так, звідти відщіплялися. А хто прийняв рішення? А хто прийняв і хто визначив, що це тільки 71 копійка? А можливо, там було виділити з того тарифу 6,90, може, гривню 72 для того, щоб забезпечити ті самі Хмельницьк, в тому числі і Хмельницькоблгаз, для того, щоб забезпечити їх для обслуговування повний рік, а не півроку, коли платиться абонплата, так? Тобто тут також несправедливий розподіл вже самих надходжень від сплати людей відбувся. Вже кимось відбувся і кимось розподілений. Знову ж таки, непрозоро. Ніхто про це не знає. Можна казати, що немає. На жаль, нас дуже багато якихось рішень приймається непрозоро, ну, і да. Потім ми просто дізнаємось по факту. Скажіть, будь ласка, от 71 копійка в тарифі, от, ну, насправді, цього достатньо для обслуговування мереж чи ні?
Ну, якщо згідно цієї якби запропонованої постанови, яка мала бути, всіх коштів мало нам хватити з розрахунку, яка обслуговування системи мало хватити нам для обслуговування. Тобто там розрахунок, ну там же ж не було від обсягу газу, правильно? Ні, там чисто порахували, там... да, в залежності від системи зупостачання. Там є загальна сума, кількість мереж, кількість споруднених, кількість об'єктів, які є, кількість абонентів є. Ця сума... На сьогоднішній день ви отримуєте за обслуговування, по суті, з цього, за транспортування обслуговування, ви отримуєте 71 копійку за один кубічний метр. Ви ж ремонтуєте мережі? Так, ви обслуговуєте їх, тобто вам вистачає? Ні, ми на сьогоднішній день, починаючи там з того періоду, коли нам почали давати тариф, цих коштів нам вистачало на недостатній кількості. Чому? Тому що в зв'язку з зменшенням обсягу протранспортованого газу ця сума була не така достатня, яка би хотілося мати на сьогоднішній день в залежності від самої системи запостачання, від її яка дня заснування, від її років існування і так далі. Тобто ці кошти мають бути в такому об'ємі, що ми за певний період часу оці мережі, які вже відпрацювали свій амортизаційний термін, вивели з експлуатації. Якщо там є газорозподільче обладнання, що ми могли його замінити на нові, тому що воно знаходиться в експлуатації, рахуйте, з 56-го року, а сьогодні знаходиться вже 61 рік з експлуатації. Тобто ми його підтримуємо, як би казати, морально і підтримуємо за рахунок заміни деяких частин, а його треба міняти завжди. Але, дивіться, в цілому. Наскільки мені відомо, беремо субсидії зараз і вашому підприємству з державного бюджету за субсидії винні десь 800 мільйонів гривень. Якщо б вам їх дали вчасно, можливо, їм не потрібно ніякої бонплати, і вам би дійсно вистачало би цих грошей? Розумієте, 800 мільйонів не врятує. Ні, 800, якщо дивитися цих 800 мільйонів, це мільйонів ще й за вартість самого природного газу. Ага, тобто говорити, тобто це просто на сьогоднішній день от той тариф, який є, 71 копійка, він дає можливість тільки підтримувати систему, скажімо, в належному, в робочому стані. Мова не йде про якусь модернізацію системи, просто що є стабільне, безперебійне газопостачання. Як сказав Олександр Михайлович, з кожним роком взагалі така тенденція, є, ну, рік 2016 був не характерний, перше, що він був холодний, і плюс люди багато отримували субсидій, ніхто не економив. А є така тенденція, що споживання зменшується. Відповідно, а мережа в нас, скажімо, на сьогоднішній день стабільна, там 17 тисяч кілометрів, 1500 ГРП, 1000 ШРП, тобто є певне обладнання, яке потребує стабільного догляду за ним. ГРП – це газорозподільний. Газорозподільний пункт, да, яке, а ШРП – шафовий розподільний, яке потребує, потребує постійного догляду і затрат коштів на це. Відповідно, якщо зменшується кількість споживання природного газу в два рази, як в нас відбулося, відповідно, нам сума витрат на це обладнання є, скажімо, щороку одна, якщо, ну, якщо не враховувати інфляцію. Відповідно, потрібно збільшувати тариф на сьогоднішній день на розподіл, тобто на транспортування. Може виникнути такий випадок, що той тариф на розподіл необхідно вже був, щоб не 71 копійка, а гривня 50. Ну, я це образно, умовно говорити, якщо відповідно, а якщо збільшуються обсяги, тоді може бути йти мова, як говорять політики, що ми почнемо отримувати надприбутки. Ну, а якщо маю на увазі, що, вже, да, вже, ну, що отримують, як говорити, є певний обсяг, я ж кажу, ну, затрати. Думка в суспільстві така, що, будемо називати так, газконтори, це, звичайно, питання не до вас, тому що ви є працівники Хмельницьгазу, ви робите свою роботу, так? Але там власники газів і так далі, що вони і так отримують там прибутки. Тому, відповідно, і от виходить така ситуація, і якщо на сьогоднішній день Хмельницьгаз за транспортування отримує 71 копійку, то навіть якщо, ну це вже моя думка особиста, дали б вам гривню 50, і тариф би в загальному зріс би там на скільки, на 70 копійок, ну було б там 7,50 чи 8 гривень за один кубічний метр. Можливо, все ж таки це було б більш справедливо по відношенню до того, як люди використовують газ. Тому що на сьогоднішній день, ну, і в нас є багато прикладів інших не газових компаній, так, а той самий інтернет-провайдери і так далі, і там кабельне телебачення, вони беруть за послугу. Там кабельне телебачення, там пакет каналів стільки-то коштує, інший пакет стільки-то. Тобто, хто користується, той платить більше. Хто не користується, той взагалі або не платить, але з них не беруть за обслуговування мережі, це вже включено.
тариф? Питання стоїть в тому, що мережі на сьогоднішній день вони збільшуються, тому що окремі абоненти, які мають бажання споживати газ, вони будують мережі і розширяється система, розширяється. А кількість, якщо будемо залежати від об'єму протранспортованого газу, воно зменшується. Тобто держава на сьогоднішній день прорахувала, якщо нам на той об'єм абонентів, на той об'єм газопроводів, газорюючого обладнання необхідно сьогоднішній день таку-то суму коштів, воно лишню суму нам не дасть. Тобто нарахувало, що в рік треба нам замінити, допустимо, 10 кілометрів газопроводу, 50 або 30 штук газорюючого обладнання, замінити, допустимо, або збільшити кількість, допустимо, приватного сектора, де стоять побутове регулюючі обладнання. Тобто вони врахували, що в рік треба замінити таку-то кількість мереж і обладнання для того, щоб з тим тарифом, який нам виділили, 71 копійку, ми забезпечили і виплату зарплати, і обслуговування мереж, і капітальні ремонти мереж, і так далі, і так далі. Тобто та сума обґрунтована, вона чисто збалансована так, що вона залежить від тих об'ємів, які в нас є на сьогоднішній день. Це цікаво, те, що держава вирішила за кошти людей підтримати якусь галузь. Ну, дозвольте, так. Ну, ви обмовили, чи відніше згадали про те, що чи є сьогодні надприбутки і чому за рахунок людей знову ж таки вирішувати ці самі проблеми. Тому що, коли ми говорили про те, що в цій платі за газ, яка була сформована таким одноосібним, будемо казати, рішенням Гройсмана, як я сказав, в травні чи квітні минулого року, так, тут вже закладено необхідні всі витрати для того, щоб функціонувала, не просто функціонувала газотранспортна система, а й мала надприбутки. Тому що, прибуток будемо говорити. Ну, ваша ж компанія не збиткова, так? Ну, вона в минулому році була збиткова. Була, да? Я чому кажу про надприбуток? Тому що, наприклад, після введення цього тарифу в квітні, так, було запроваджено оцю саму стратегію. Але, давайте повернемося на ще один дзвіночок. Добрий вечір. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Це споживач газу Анатолій Юрійович, я дзвоню з Хмельницького. От в мене складається таке враження, від вас ведучий сидять зліва дві людини, які займаються експлуатацією, і депутат. Що депутат за народ. Однозначно, він надає таку тему, що держава, якщо вона хоче отримати прибутки, модернізувати, прочим, вона повинна вкладати кошти від прибутків, які йдуть від газу. А експлуатаційники сидять, кажуть, казали б, виходці з нашого класу. Вони говорять, нам же ж потрібні доходи, нам потрібні гроші. Послухайте, шановні, чому ви не берете з тої людини, яка тут немає такої системи? 10 кубів взяв газу, заплатили ось 8 гривень. 1000 кубів взяв газу, заплатив відповідальну суму прогресії вищу. На мені, наприклад, не зрозуміло, яка ваша позиція. Ваша позиція, щоб були великі оклади, щоб ви модернізували за кишеню людей, і все нормально. А 60 років чим займалися? Я вам дякую. Ми, дякую, ми почули. Дякую. Ми почули, але у нас час вже завершується. Давайте, можливо... Якраз я про це і говорив, що... Чому це, знову ж таки, чому це питання постає зараз? Тому що, дивіться, в квітні запроваджено ціну 6,90, так? Обґрунтування такої ціни було через те, що тариф 1,5 чи там 3,2, так? Не вистачало коштів для модернізації і запровадження нових технологій для Укргазвидобування, для того, щоб збільшити потужності по видобуванню. І що виходить? Будь ласка, 5 секунд і все. З квітня через підвищення тарифів Укргазвидобування отримує 38 мільярдів гривень через підвищення тарифів, звітує про те, що видобуто стільки-то газу, вартість якого виходить по 380 чи по 360 гривень куб. А нам його пропонують на сьогоднішній день по 6,90. Тобто в 63 рази на сьогоднішній день ми переплачуємо вартість нашого газу. Дякую всім, хто нас дивився. В ефірі була тема на цій от такій ноті незрозумілої, насправді ми завершимо, тому що тема дійсно актуальна. Дякую всім, хто дивився. Побачимось.